Друзі, усім привіт! Ми раді вітати вас на Букмалфесті, а точніше на Буковинському молодіжному фестивалі. Це перший молодіжний фестиваль, організаторами якого стали Молодіжна рада при Чернівецькій обласній державній адміністрації за підтримки управління молоді спорту Чернівецької обласної державної адміністрації. Сьогодні вас очікує безліч приємних сюрпризів та подарунків. І однією з родзинкою нашого фестивалю буде запальна дискотека. Всі, хто доклав зусиль, щоб фестиваль відбувся, впевнені, що сьогодні ви зможете відпочити наповну. Адже саме для цього ми і старалися. За гарною фестивальною традицією для офіційного відкриття нашого свята до вітального слова я з приємністю запрошую виконуючого обов'язки начальника управління молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації Євгенію Блажевську, голову молодіжної ради при Чернівецькій обласній державній адміністрації Володимира Крижановського та заступника голови молодіжної ради при Чернівецькій обласній державній адміністрації Юрія Чучка. Доброго дня, усі присутні! Хочете сказати, що сьогодні дійсно особливе свято. Сьогодні свято молоді. А хто така молодь? Це, по суті, наша сучасність і це наше майбутнє. Коли ми говоримо про молодь і тих, хто допомагає її формувати, це, звичайно, і батьки, і вчителі. Але коли ми бачимо таку свідому, гарну, яскраву, активну молодь, яка не просто чогось хоче, бо всі ми чогось хочемо, а яка шукає шляхи втілення того, чого вона прагне, то це викликає дуже велику повагу. Сьогодні я на цій сцені хочу подякувати за спільні зусилля, за все те, що разом було докладено для того, щоб сьогоднішній фестиваль відбувся. По-перше, дякую за ідею, яка була підтримана. А надалі дякую за ті зусилля, які були титанічні зусилля докладені. І хочу сказати, що управління, напевно, все ж таки керуючись цим девізом, що потрібно робити для молоді, потрібно робити разом з молоддю і зусиллями молоді. Ми от намагаємося так і підтримувати. Дякую молодіжній раді при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Дякую всім співорганізаторам, які відгукнулися, які приїхали сюди, які презентують себе. Дякую всім громадським організаціям. Дякую всім, хто долучився, хто сьогодні робить наше свято таким гарним і яскравим. І дуже хочеться, щоб цей день запам'ятався молоді надовго, а можливо і став початком дуже гарної традиції. Привіт усім! Раді вітати вас сьогодні тут у нас на святі. Вітаю усіх з Днем молоді, з таким чудовим святом. І мені надзвичайно приємно, що, не знаю, в цьому році за довгий час, за моєї пам'яті, не було таких масштабних подій, і дуже приємно, що нам вдалося сьогодні організувати таке дійство тут. Перший молодіжний фестиваль на Буковині стартував. Сподіваємося, він буде нашою хорошою традицією. В першу чергу я хочу подякувати усім організаторам, хто приклав титанічну силу зусиль справді до організації цього заходу. Це були, скажімо, свій час, своя енергія, це інколи були і фінансові якісь витрати. Також ми дякуємо управлінню молоді та спорту при Чернівецькій обласній державній адміністрації, адже від них не тільки була підтримка, допомога, порада, а й фінансова підтримка, без якої ми сьогодні тут не справились. Також дякуємо всім громадським організаціям, всім закладам харчування, які до нас сьогодні приїхали і будуть розважати всіх. Тому хорошого всім сьогоднішнього дня, гарно відсвяткувати, з хорошим настроєм. Всього найкращого. Дорогі друзі, напевно, щиро в таку сонячну, бачите, тільки взяв мікрофон і починає розводитися сонце. Тому що, напевно, це є добрим знаком для того, щоб ми гарно сьогодні всі з вами відпочили. День молоді, всі ми душею молоді і всі святкуємо безпосередньо. Вже попередники сказали, що дякуємо всім, хто долучився. І тій команді, яка змогла за 2 тижні зробити багато зусиль. Зусилля оцінювати, звичайно, вам. Вчимося на помилках, готові їх виправляти і вам бажаємо гарного вечора. Так, вечора, оскільки ми з вами перебуваємо до 22:00. Дякую. Дякуємо вам.
Друзі, протягом всього фестивалю на території музею будуть запалювати зіркові гості. Вас очікують змагання, конкурси та розіграші подарунків. Ви зможете придбати смачну їжу та прохолоджувальні напої, відвідати унікальні фотозони, зробивши незабутні світлини. І на десерт, як я і казав, ввечері вас очікує запальна дискотека з драйвовим діджеєм, якого більшість знають під псевдонімом «Діджей Кокс». Також хочу відзначити, що особливістю нашого фестивалю є кількість локацій, де можуть відпочити та отримати насолоду абсолютно усі – і батьки, і їх дітлахи. Настільні ігри – одна з наших локацій, де будь-хто зможе відпочити, отримати море позитивних емоцій, позмагатися у винахідливості, познайомитися з класними людьми і просто круто провести час. І це тільки початок, адже для вас ми ще підготували розважальні локації, алею громадських організацій, танцювальні флешмоби, локацію для дитячих розваг. А ще всі бажаючі мають можливість взяти участь у благодійній акції «Від серця до серця», скриньки якої ви зможете знайти на вході та біля сцени. Адже молодь – це не ті, хто говорить про хороші справи. Молодь – це ті, хто реально робить хороші вчинки і змінює світ довкола на краще. І, звичайно, хочемо подякувати нашим партнерам, адже разом з ними ми змогли створити для вас чудову атмосферу для відпочинку. Тому велике дякую торговій марці «Карпат Кофі», кінотеатру «Смарт Сінема», ресторану «Галас», ресторану «Фон Фішер», салону краси «Віплук Б'юті Рум», перукарні «Тіпа Барбершоп», закладу швидкого харчування «Біг Бургер» та комп'ютерному клубу «Гоуплей». Кожен з наших партнерів приготував для вас приємні сюрпризи, стати щасливим власником яких ви зможете протягом цього фесту. Тому залишайтеся з нами. А ми переходимо до нашої програми, і на черзі у нас активні зміни. Зараз ви почуєте історії ініціативних чернівчан, які змінюють світ довкола вже сьогодні. І для цього з приємністю надаю слово та запрошую на цю сцену Бурдеїну Ольгу, голову Комітету освіти і науки Молодіжної ради при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Привіт-привіт всім! Раді вітати сьогодні вас на цій прекрасній локації, у цьому прекрасному музеї. Мене звуть Ольга Бурдейна, і сьогодні разом з моїм Комітетом освіти та науки ми організовуємо цю локацію. Локацію, яка спрямована на те, щоб показати, наскільки молоді українські люди можуть впливати та можуть змінювати історію. Сьогодні ви почуєте трьох ініціативних чернівчан. Трьох людей, які вже сьогодні зробили такий інсайт і зробили такий вплив на розвиток Чернівецької області. Власне кажучи, хочу подякувати всім, хто долучився до організації. Хочу подякувати своєму комітету, хочу подякувати всім людям. Отже, молодь, єднаймося. А зараз я хочу запросити на цю прекрасну сцену представницю громадської організації «Інсайт» Олену Григоряк, ініціативну чернівчанку, яка поділиться своєю історією успіху та своєю, своїм таким шляхом становлення того, як же ж бенефітити суспільство. Отже, запрошую Олену! Привіт! Рада бути сьогодні тут. Звичайно, бачу, що не дуже багато народу, але сподіваюся, що з часом вас стане більше і більше, і ми зможемо об'єднатися і провести гарно день, вечір. От. Моя історія, вона, напевно, така не дуже ексцентрична або дуже така дивакувата, але разом з тим, знаєте, коли мене запитують, ну, для чого тобі активізм, я відповідаю, що якби я була білою цисгендерною гетеросексуальною жінкою, напевно, я би не вела такий спосіб життя. Але моя життєва історія склалась дещо інакше, і, власне, з підліткового віку я зрозуміла, що я не є гетеросексуальною жінкою і, власне, почала шукати ЛГБТ-ком'юніті в Україні взагалі. На той час їх було дуже мало, тому що років 10 тому це все було дуже закрито, це все було дуже табуйовано, і тема сексу, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності дуже рідко підіймалася. Але, власне, з плином часу, дякуючи впливу
освіти. Дякуючи інтернету, ми змогли зрозуміти, що є інші речі в світі і є трішки більше, ніж просто бінарна система. От, тому, будучи відкритою лесбійкою, звичайно, що я відношу себе до ЛГБТ-спільноти і мені не байдуже те, як живуть люди з ЛГБТ-плюс-спільноти. Тому, коли я бачу, що побутові речі, буденні речі, вони дискримінують людей за певною ознакою сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності, жити стає важче. Тому, якщо трансформувати своє життя, якщо хотіти досягати чогось більшого, я зрозуміла, що бути закритою людиною – це дуже важко і не дуже приємно. Тому я знайшла таких людей, дякую їм, що підтримали мене, дякую моїм батькам за те, що підтримали мене, дякую своїй сестрі за те, що підтримує ЛГБТ-плюс активізм, дякую взагалі всім людям, які не байдужі до цієї теми і готові розділити з нами наші цінності і наші погляди на життя. Що для мене активізм? Активізм – це не боротьба, активізм – це репрезентація себе. Для мене активізм – це показати, що я є, що я видима, що я існую, і що в мене також можуть бути певні проблеми, з якими мені хотілося справитися. От, тому вже третій рік в Чернівцях є інсайт. Сподіваюся, що і надалі ми будемо мати ком'юніті-центр, як і зараз.